Не поділили автомагістраль. На Кіровоградщині, неподалік села Дубровини, на трасі Кропивницький-Кривий Ріг Запоріжжя, зіштовхнулися дві вантажівки. ДТП трапилося сьогодні, близько 10 ранку. За попередньою інформацією, водій не дотримався безпечної відстані руху та на швидкості протаранив КАМАЗ, який їхав попереду. Внаслідок зіткнення кабіна зігнулася в гармошку, а шофер опинився у залізній пастці. Визволяти його з розтрощеної фури за допомогою спецзасобів довелося рятувальникам. Водій КАМАЗа натомість не постраждав. Внаслідок пригоди водій, який отримав тілесні ушкодження, був доправлений до лікувального закладу для обстеження. На теперішній час обставини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовують правоохоронці.